Тут розмістилось російське ФСБ. Окупанти утримували у катівні місцевих мешканців, херсонців. Починали бити пластиковими палицями. Усюди, де базувалися росіяни, вони затримували і катували людей. Служба безпеки України продовжує виявляти агентів. Ми зараз знаходимося у будівлі, яка до війни була собі звичайним офісним центром. Тут були різні підприємства, але після початку повномасштабного вторгнення і захоплення Херсона тут розмістилось російське ФСБ і облаштувало у звичайному підвалі катівню. Ходімо, подивимось. При огляді катівні було виявлено предмети, які є доказами тортур над місцевими мешканцями. Шкода, але ще це не остання катівня на деокупованій території Херсонщини і Херсона. Наразі знаходитись там небезпечно, проводити якісь слідчі дії неможливо, тому що тривають заходи розмінування. Наразі сапери розмінували лише підвальне приміщення та перший і частину другого поверху. Решта поверхів цієї будівлі ще лишаються неперевіреними, тому нам можна ходити тільки тут. Дуже темно, оскільки освітлення в місті немає. І от, щоб побачити сліди злочинів, потрібне спеціальне нам світло. Бачимо, що тікаючи з Херсона, рашисти замітали сліди, вони тут палили якісь документи, сліди своїх воєнних злочинів. І зараз цим займаються криміналісти, слідчі та спеціальні служби. За інформацією від місцевих, у цих приміщеннях щодня прибирали сліди крові, сліди катувань, сліди знущання, які окупанти намагалися приховати, влаштувавши тут велику пожежу. Але великого вогню їм тут зробити не вийшло, оскільки кисню немає. А ось ця кіптєва, яку ви бачите на стінах, на стелі, на підлозі, фактично кругом, вона не приховує ДНК-профілю, тож слідчі досі виявляють сліди воєнних злочинів у цих от застінках. Тут відчувається помітний такий запах гарі. Окупанти утримували у катівні місцевих мешканців, херсонців, які мали стійку проукраїнську позицію, херсонці, які чинили опір окупаційній владі. От конкретно в цьому приміщенні, за словами місцевих та особи, яка тут перебувала у неволі, окупанти, росіяни, тримали неповнолітніх дітей, які на початку вторгнення зірвали їхній триколор десь на набережній. Ось місце, де окупанти піддавали тортурам невільників. Бачимо стілець, палицю. До цього стільця жертв прив'язували ось такими от стяжками, знерухомлювали і починали бити пластиковими палицями, такими от, які не лишають синців. Дуже моторошно тут перебувати просто так, але ще важче змиритися з тим, що людей тут тримали фактично тижнями у неволі, ось прив'язували до таких от батарей, і жертви робили позначки, скільки днів вони вже тут. Виходить, що людина тут сиділа дуже довго, а може і не одна. За часи окупації Херсона, за підрахунками слідчих, у цій катівні тримали десь 50 осіб. Когось кілька тижнів, когось кілька місяців. Катували патріотів, а когось затримували просто за грошову винагороду і відпускали після отримання певної суми.
Сусіди теж здавали їх, або за якісь образи ще довоєнні, або ще щось. Здавали, і люди підлягалися тортурам, побиття, насилля. Були такі випадки. «Моли Бога о нас, Боже, дай сил, Господи Боже, спаси і сохрани». Ось такі от написи тут лишали, очевидно, невільники цієї катівні. Також на стінах можна бачити дуже багато незрозумілих позначок з цифрами. Там четвер 25, понеділок 27. Можливо, люди фіксували дати, коли їх затримали. Можливо, рахували дні, скільки вже тут перебувають, оскільки всі ці написи зробили ті, кого тут утримували. Але слідчим з усім цим ще доведеться розібратися і з'ясувати, що вони означають. Також тут було чимало приміщень без світла, а були такі кімнати, де світло не вимикалося ніколи, де бранцям не давали спати, постійно тримали в такій от психологічній напрузі. І це також тортура, особливо коли прив'язували до таких от труб, фактично днями не давали людям заснути, відпочити, чи й били при цьому. За оперативною інформацією, на жаль, багато є серед місцевих мешканців осіб, які були прибічниками Руського миру. Служба безпеки України продовжує виявляти агентів, посібників держави-агресора, колаборантів, які залишилися на території Херсонщини, де окуповані, і, можливо, продовжують діяльність окупаційної влади. Хочу зазначити, що жоден колаборант не уникне відповідальності. Ми працюємо 24/7, робота управління не припинялась. Кожного колаборанта чекає кара. Станом на зараз у звільненому Херсоні виявлено з десяток таких от катівень, але слідчі певні, їх може бути більше, оскільки усюди, де базувалися росіяни, вони затримували і катували людей.